Всім привіт! Мене звати Юля, ми продовжуємо нашу серію «Безмежно в ОСБ», і сьогодні я розкажу вам, які є різниці в навчальному році в Україні і в Польщі. Що коли я приїхала в Польщу на навчання, я дуже здивувалася, що навчання починається не 1 вересня, а 1 жовтня. Тому що я ще навчалася рік в Україні, і після школи мій розклад не сильно змінився, тому що 1 вересня в Україні йдуть в школу і діти, і йдуть на університет дорослі. Але в Польщі діти також йдуть в школу 1 вересня, а студенти йдуть аж 1 жовтня. І я думала, як класно, цілий додатковий місяць. Правда, я не зрозуміла, що це означає, що потім треба буде це, звичайно, навчатися трохи довше влітку. Про це я не подумала тоді одразу, так що тут просто цей навчальний рік трошки пересувається. Ми починаємо 1 жовтня, а закінчуємо ми трохи пізніше влітку. Зазвичай це відбувається в кінці червня, на початку липня. Але, що цікаво, ви завжди отримуєте календар з повним розкладом. Тобто ви дізнаєтеся все, коли починається навчання, коли перерва, коли відбудуться екзамени, коли у вас є час, щоб поправити всю цю сесію. Так що про більше відмінності я вам розкажу далі. Хочу вам розказати про ще один лайфхак. Тому що коли я навчалася, я собі завжди все планувала. І 2 місяці, такі як лютий і вересень, це 2 місяці, коли студенти зазвичай перездають сесію. Тобто, якщо вони не здали всіх екзаменів, не дописали якусь роботу, то це завжди час, щоб щось доздати, переписати і так далі. Але якщо ви добре собі все заплануєте, то у вас є додаткових 2 місяці, щоб подорожувати Польщею, як я завжди собі робила. Я вже вам казала, що ви отримуєте календар, повністю графік, навчання, коли сесія, коли у вас перерва. Я собі завжди виписувала всі ці дати. Я знаю, що ліньки це робити завжди, але постарайтеся це зробити, наклеїти собі, і тоді, в цей час, коли всі будуть перездавати сесію, ви можете поїхати попередоржувати, тому що в липні екзамени теж будуть на початку липня, тобто він не весь буде вільний, а у вас залишається тільки серпень. І якщо ви все здасте, у вас залишиться ще й вересень. Так що плануйте собі все добре і подорожуйте Польщею! Хочу вам розказати про ще декілька понять, які вам обов'язково знадобляться. По-перше, що таке термін зерувка? Це є такий час, коли ви можете здати екзамен трохи раніше. Часто викладачі пропонують цей варіант, тобто ви можете вчасніше трохи написати, зробити додаткові завдання. І це означає, що в головній сесії у вас буде ще більше часу, щоб здати інші предмети або щоб просто відпочити. Якщо у вас не вийшло з першого разу, не переживайте, у вас буде 3 спроби. Це називається сесія поправкова, термін поправковий. Тобто це означає, що у вас завжди є 3 спроби, щоб здати цей екзамен, так що ніколи не засмучуйтесь, якщо ви не здали з першого разу. Сьогодні ми дізналися про те, як виглядає навчальний рік в Польщі, в університеті в ОСБ. Це був проект «Безмежно в ОСБ», і ми вам будемо далі розказувати про те, як виглядає студентське життя, навчання, про те, що вам потрібно знати до того, як ви перейдете в Польщу. Так що слідкуйте за нашими наступними серіями. До побачення! З вами була Юля і університет в ОСБ. Па-па!